Катерина кожними вихідними гуляє у сквері імені Івана Старова разом із своїм собакою. Говорить, що того вечора бачила доні у такому стані вперше. Люди, які були поряд із Катериною, повідомили їй, що це схоже на удар електричним струмом. І в цьому сквері це не вперше. Десь приблизно через 2-3 секунди вона дуже сильно заскавчала, її почало трясти, і вона почала від мене втікати. Я її наздогнала, взяла на руки, і ще хвилин 10 у неї дуже було прискорене серце биття. Ну, скоріше, це третя ступінь ураження струмом, тобто собака не померла, це дуже добре, у собаки все нормально, нічого там не згоріло на ній. Підбіг десь от в цей район, просто я тоді не заглядала сюди, але зараз я бачу, що тут дуже багато дротів, і я би не хотіла навіть зараз експериментувати і відпускати собаку з повідка. Новорічні іграшки встановлені, але до струму ще не підключені, говорить начальник підрозділу КП «Міська інфраструктура» Володимир Чорний. На теперішній час ведуться роботи для того, щоб новорічні прикраси засяяли і відвідувачі парку мали можливість подивитись на цю красу. Тому розуміє, що до наших прикрас електричний ток ще не підвіден, ми звернулись в комунальне підприємство «Міст Світло» до фахівців, які виїхали і обстежили свої мережі. Працівники КП «Міськсвітло» перевірили мережі, які знаходяться у сквері, та виявили одну освітлювальну стійку, яка пропускала електричний струм. В сквері виникла така ситуація. Потрапила напруга на стійку. Це у зв'язку з такими погодними умовами. Був туман, пробив світильники. Там є конденсат, який потрапив на корпус, і ця напруга потрапила на цю стійку. Ми, звісно, це швидко усунули, полагодили. Це нечасті випадки. Буває. За словами Володимира Чорного, після того, як світло до новорічних прикрас підключать, перевірять безпечність їх використання. Ольга Запорожська, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.